Слухайте, народ, ви, мабуть, теж звернули увагу, коли ми слухаємо розмови окупантів із батьками, коли вони дзвонять додому, коли вони розповідають про те, що їх обманули, що їх привезли на справжню війну, що вони здалися в полон, що вони тут вбивають мирних жителів. Ви, напевно, теж звернули увагу на ту кількість матів, яку вони використовують в розмові з батьками. Я спочатку думав, що повинно якось прозвучати, так, батьки вислухали, сказали, ну, так, це жахливо, але давай, ну, ти ж так не матюкайся. А ні, вони з ними так само розмовляють. Це їхня щоденна нормальна розмова. Тобто батьки з дітьми розмовляють отакою кількістю словесного поносу, перемішаного з матом. Ми не просто різні народи. Між нами взагалі немає нічого спільного. Якщо в Україні більшість синів і дочок звертаються до батьків на «ви», «мамо, як ви себе почуваєте?» або «тато, як ваші справи?», то там це просто неймовірна кількість матів. Скажіть, як таке можливо? Де ж їхня російська література, на якій вони виховувались? Де їхній російський театр? Цих орків ми просто зобов'язані перемогти. Це не люди, це не люди, в яких навіть нормальної мови немає. Слава Україні! Ми переможемо!